Для аналізу вартості продуктів великоднього кошика ми взяли базовий набір – яйця, паска, сир, кільця ковбаси, масло, шинка і хрін. На центральному ринку Тернополя продавці кажуть, ціни порівняно з минулим роком зросли. Найменша паска коштує 35 гривень, середні паски – 50-60 гривень, а з декором – 100. Щодо вартості яєць, то десяток домашніх обійдеться в 50 гривень, фабричні – на кілька гривень дешевші, розповідає продавчиня Ольга. В основному всі купують домашні яйця. В основному домашні. Ну, але є й багато покупців, котрі дивляться на ціни, виважують. Що дешевше? 50 гривень. Домашні 5 гривень. Ну, але бачите, є. Ви дали одну, давайте ще одну. Є фабричні дешевші, через те стараються люди купувати те, що дешевше. Продавчиня м'ясних виробів Зіна каже, за кільце домашньої ковбаси, шматочок шинки і сала в кошик потрібно заплатити приблизно 600 гривень. Є домашня така з бочки 310 гривень, є мелена 260 гривень, другобицькі дуже добрі, рулети різні, язик печений є, все є свіженьке, добре. Щоб покласти в кошик домашній сир, треба заплатити 100 гривень за кілограм. Твердий сир втричі дорожчий, приблизно 300 гривень за кілограм. За масло продавці беруть від 200 гривень. Більше беруть, бо Великдень святкують всі, беруть всяке, дивлячись, хто наскільки розраховує, які має людина достатки. Беруть і по 300, беруть і по 280. Дізналися ціни й на кошики. Вони залежать від розміру та кольору. Середній вартує 600 гривень. 600 гривень – це отакий середній кошик, середнього розміру може бути, форма кошика може бути люба. Це більше з тих самих сучасних або отакого плетення з ручкою. Самий ходовий – це є лодочка, отакий от. Це самий ходовий. Ціна 600 гривень, не всіх однаково. Найменший кошик – це буде зовсім маленький. Вони є і білі, і в природньому кольорі, вони йдуть від 150 гривень. В підсумку – 10 домашніх яєць, 50 гривень. Ще 50 гривень за паску, 200-300 грамів шинки, в середньому вийде 85 гривень. І кільце ковбаси – ще 200 гривень. 200 грамів масла і 200 грамів домашнього сиру – приблизно 100 гривень. І пучок хрону – 10 гривень. Таким чином, великодній кошик із базовим продуктовим набором обійдеться приблизно в 500 гривень. А з корзинкою вартуватиме не менше тисячі. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.